Перші хустки з'явилися в другій половині 17 століття. Вони виготовлялися виключно з домотканого білого полотна. Наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею Оксана Гулик вивчає історію української хустки 5 років. За цей час провела більше 30 майстер-класів. Вона розповідає, як носили хустки жінки на Тернопільщині в 19 столітті. Простий спосіб буденний взаді за просто звичайним зав'язувались, а вже більш святкові методи, то вироблялись різні такі обручі, кола і гарно пов'язувалися. Це хусткою жінка ніби себе квітчала, тому що вінка одягнути вона вже не могла після весілля. Хустки носили виключно одружені жінки, це є атрибут заміжньої жінки. Я хочу пов'язати таким методом гуцульським гуші. Вони тут буде таке оздоблення в області скроні. Вчителька образотворчого мистецтва Наталя Журавель у ролі моделі. Каже, до такого майстер-класу долучилася вперше. Дуже цікава тема, для мене нова. Раніше мені ніколи так не в'язали хустку, хіба на весілля. Моя свекруха в'язала звичайним способом. Викладачка класу флейти Світлана Гайда розповіла, на майстер-клас принесла хустку, яку їй подарувала бабуся. Привезена з Канади. А бабця дружила з однією жіночкою, якій присилали посилки з Канади і сказала, що я не знаю, чи я дочекаю до твого весілля, я тобі дарую ту хустку. І десь мені 10 років було, як вона мені ту хустку не подарувала. Це є реліквія, це є пам'ятка моя. Після майстер-класу уроки вчителі проводили у хустках. Дітки, доброго дня, я рада вас всіх сьогодні бачити. Директорка Тернопільської спеціалізованої мистецької школи номер 21 Марія Гудима розповіла, у школі День української хустки відзначили вперше. Це свято Катерини Святої, а окрім того, День української хустки, ми мистецький ліцей, заклад, який в своїй ідеї має мистецтво, не могли пропустити цей день. Окрім того, що в нас майстер-клас, у нас фотосесія. Це буде не тільки одного дня свято, це буде пам'яткове фото на довгі роки. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.